Минулого року вся Україна сколихнулася, коли пройшов в Кам'янці-Подільському унікальний фестиваль «Весільна фортеця». Ми змогли зробити найдовшу фату, ми змогли єдині в Європі одружити дві вежі, ми змогли зробити свято, яке показує красу не тільки весни, а й наших гарних дівчат на параді наречених. В параді приймають участь дівчата з усієї України і різного віку. На весільній фортеці ви можете побачити відтворення весілля різних народів. Слідкуйте за нашими новинами та анонсами про фестиваль «Весільна фортеця» в соціальних мережах і на офіційному сайті «Квітка на камені».